прикував себе ланцюгами за протез просто під посольством. 24-річний вінничанин Богдан Огурцов втратив ногу на заробітках у Чехії та не отримав компенсації. Півроку тому чоловік влаштувався на автозавод «Шкода», але пропрацював лише 5 днів. Нога потрапила в рухому частину конвеєра. Каже, після ампутації кінцівки йому дали підписати документи іноземною мовою про відмову від претензій. Він підписав, не розуміючи, що там. Тож не дуже сподівається на відшкодування, але бореться. Він сідає на пластиковий стілець, який привіз із собою просто під посольством Чехії, і приковує себе до флагштока. Ланцюг чіпляє за свій протез. Слава Богу, що я вижив після того всього. Але просто хочу наших українців довести їм в голову, щоб вони, коли їхали, щоб вони не попадали більше в таку халепу, яку я попав. Богданові Огурцову 24. Півроку тому він улаштувався монтажником на чеський завод «Шкода». Не пропрацював і тижня, як стався нещасний випадок, ампутація ноги та повернення до України. Про його трагедію ми розповідали у «Вікнах» улітку. Мене визволили в свою зміну в ніч. Я не хотів дуже йти, але йде, там приїхали нові українці, не понімають мови, об'ясниш їм там. Під час цієї понаднормової зміни його кінцівку затягнуло в обладнання. Чоловік не міг витягти ногу з агрегату. Каже, рятувальники, що прибули на підприємство, пропонували різати залізяче, аби врятувати ногу. Та керівництво суворо заборонило. Понівечену кінцівку лікарям довелось ампутувати. Приїхали МЧС, хотіли порізати паз не розрішили різати. Каже, пробуй, я її витягнути не можу. Помогли мені, шарпнули її там, ті вирвали. Тоді ж улітку на підтримку Богдана Огурцова під посольство Чехії вийшли українські заробітчани. Вимагали від Праги розслідувати інцидент, що трапився з хлопцем, і якнайшвидше виплатити йому компенсації. Та навіть домоглися відповіді. Ми все, звісно, це розглянемо. Як будемо поступати і що можемо зробити? Посольство звернулося до чеської державної інспекції праці, щоб там провели власне розслідування. Сьогодні Богдан згадує, поки був у чеській лікарні, представники фірми-посередниці, через яку він улаштовувався на «Шкоду», привезли папери на підпис. Іноземною мовою, я ще був в стані наркоза. Богдан, іще не прийшовши до тями, не вчитуючись, підписав. А там ішлося, що претензій до працедавця і агентства, через яке влаштовувався на роботу, він не має. Спершу чекав компенсації на лікування у Чехії і протез витратив понад 50 тисяч гривень. Але згодом роботодавець заявив, у нещасному випадку винен сам постраждалий. Тому що був в алкогольному сп'янінні. Я не був в алкогольному сп'янінні. Останнє повідомлення було від них в форматі, що вони передали це в інспекцію праці. Вони розслідують цю справу. Як тільки закінчиться розслідування, тоді вони будуть коментувати те, що сталося. Микола представляє профспілку заробітчан. Каже, саме фірма, що влаштовувала Богдана на роботу, має нести відповідальність за нещасний випадок на робочому місці. Але там мовчать, доки немає офіційних результатів розслідування. Агентство, на яке працював Богдан, на сьогоднішній день співпрацює з «Шкодою». Все в таких же умовах жахливих. Працюють в такому же взутті. Тобто, в чому прийшли. Саме через те, що працював у звичайному взутті, і сталася ця трагедія, переконує Богдан. Не дають робочого взуття, не харчують, не оплачують праці труда. Сьогодні ми зателефонували моїм знайомим, які поїхали після того, як зі мною це сталося, вони їм не оплатили години робочі. За даними профспілки закордонних працівників, на цьому підприємстві нині задіяні тисячі українців. Анастасія Єчкалова, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.